Про здоров'я наших очей потрібно дбати завжди, щоб якомога довше не використовувати окуляри, а то й взагалі використовувати лише сонцезахисні. Однак, якщо без них вже не обійтись, до вибору окулярів чи лінз потрібно підходити відповідально. Як це правильно зробити, сьогодні говоримо разом із Надією Бачинською, лікарем-офтальмологом. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Розпочнемо з того, що зараз найбільш є популярнішим. Чи окуляри, чи лінзи? Чому більше надають перевагу ті люди, які мають проблеми із зором і, власне, їм потрібно щось використовувати? Насправді, на сьогоднішній день переважна більшість наших пацієнтів користуються комбінованим варіантом. Це і окуляри, і контактні лінзи. Адже бувають різні випадки в житті. І є можливість, коли краще все-таки одягнути окуляри, це простіше, їх в будь-який момент можна зняти, одягнути, протерти, замінити. Але є також і варіанти, коли краще все-таки контактні лінзи. Тому цей варіант, він є не більш фізіологічним і корисним щодо зору, тому що важливо при користуванні контактними лінзами все ж таки робити перерви, чередувати і окуляри, і контактні лінзи. Якщо говоримо про окуляри, от з чого починається правильний підбір? З чого стартує процес? Тому що у мене можуть бути проблеми з зором, я там мінімально знаю, що мені потрібно, і я вже сама от іду щось собі шукати і купувати. Це, мабуть, неправильно. Так робить, на жаль, часто більшість користувачів окулярами і контактними лінзами. Насправді, варто почати з візиту до кваліфікованого офтальмолога або оптометриста, який спеціалізується на, власне, підборі окулярів. Тому що дуже багато офтальмологів, які займаються хворобами або ж операціями на очах, але не займаються якісним підбором окулярів чи контактних лінз. І тут момент, коли підбір окулярів на сьогоднішній день не обмежується просто перевіркою зору і прочитанням букв на стіні в кабінеті офтальмолога. Насправді все трошки складніше. І коли ми підбираємо окуляри чи контактні лінзи, ми обов'язково коригуємо бінокулярний зір, тобто зір двома очима, стереоскопічний зір, контрастну чутливість очей. Обов'язково застосовуємо тести для перевірки правильного підбору окулярів, для того, щоб вони були не засильні, не заслабкі, для того, щоб вони мало того, що були комфортними, та ще й не псували, а покращували зір. Оскільки окуляри ті, хто використовують, вони змушені, ті люди, носити їх щодня, поєднувати абсолютно з усім одягом, образами, чомусь ми частенько звертаємо в першу чергу на зовнішній вигляд, на оправу. Так, хочемо, щоб вона була стильною, сучасною, щоб пасувала і до овалу обличчя. Але от нещодавно я для себе відкрила, що оправи бувають різні і не усім усі оправи можуть підійти. Так це? Звичайно. В першу чергу, коли ми вибираємо оправу, ми орієнтуємося на зовнішній вигляд, тому що в окулярах має бути комфортно і людина має почувати себе впевнено для того, щоб хотілося одягнути ці окуляри. Окрім того, оправа має гарно сидіти на обличчі для того, щоб окуляри не з'їжджали на носі, не зміщувались в центр ясного бачення. І це все вже формує нашу гостроту зору і комфортність перебування в окулярах і зорову втому в першу чергу. Але, звісно, коли ми підбираємо оправу, майстер-консультант, майстер оптик або ж консультант в оптиці мають порекомендувати оправу, яка підходить в першу чергу до рецепту. Тому що не всі діоптрії стануть в ту оправу, яку ви можете собі вибрати по якихось вподобаннях, так? Тобто, простіше кажучи, ширина цієї лінзочки? Так, власне, ширина лінзи, її властивості, її покриття, все це вимоги, які потребують певні оправи. І тому тут уже більш кваліфіковані консультанти в оптиках можуть порадити, так, ця лінза підійде в вашу оправу, але, можливо, ця не підійде, пошукайте якоїсь іншої модифікації. Тому це все має бути в комплексі. Усі ми за зручність, і от я так розумію, що сьогодні є навіть такі оправи, які поєднуються із додатковою сонцезахисною накладкою. Що це і у яких випадках ми можемо це використовувати? Насправді це дуже зручно. Це така новинка, яка вже завоювала серця наших клієнтів, оскільки багато користувачів окулярів чи контактних лінз мають проблему в тому, що коли ти вдягнув окуляри, ти добре бачиш, але не можеш захистити себе від сонця. Повинен мружитись, повинен терпіти якийсь дискомфорт.
А також це стосується водіїв, які одягають окуляри для зору, але при цьому, коли керують авто в вечірній, в нічний час, мають певні незручності. І, власне, на сьогоднішній день я взяла демонстрацію таких окулярів. Це окуляри, які можуть виглядати як самі звичайні окуляри. Вони досить мають тонку оправу, вона зручна, вона є універсальна, може бути як для чоловіків, так і для жінок. Але за потреби, легким помахом руки, такі окуляри перетворюються на сонцезахисні. Насправді, такі окуляри мають 100% захист від ультрафіолету, і вони практично не відрізняються від звичайних окулярів. А для водіїв, які їздять тривалий час за кермом, є також накладка, яка перетворює окуляри в антиблікові захисні скельця, і при цьому є комфортно їздити в мряку, в туман, вночі, так, і це блокує відблиски фар, джерел світла і так далі. От такий зручний варіант. Три в одному – це є економія на окулярах. Більше того, доведено, що якщо ми одягаємо, знімаємо окуляри, вони швидше зношуються, швидше ламаються, всі механізми. Але коли ви одягнули одні окуляри і при цьому тільки міняєте кліпон, який надягається зверху на оправу, оправа довше служить, менше псується і дуже є комфортною. І зручніше, так? Тому що ми носимо одні окуляри, так, а не от дві чи три пари. Якщо говорити про лінзи, окуляри, вони теж різняться, окрім того, що вони різняться своєю функцією, як вони коригують зір. Що ще? В першу чергу, окулярні лінзи мають захищати ваші очі від ультрафіолету. Переважна більшість окулярних лінз, якісних окулярних лінз, вони мають в собі цей захист. Отже, навіть якщо лінза прозора, вона має захист від ультрафіолету. Другий момент – це протидія пошкодженням, відкладенню бруду, якихось сильних відкладень з обличчя, тому що це неминуче, адже ми користуємося окулярами щодня. І це також забезпечують покриття, захисні покриття на окулярних лінзах. Третій момент – це вже по бажанню, по рекомендації офтальмолога наноситься покриття, які блокують синій спектр світла, який токсичним є для оболонок ока, 400 нанометрів. І, власне, в більшості випадків це є Blue Blocker або Blue Natural. Це захисне покриття на окулярних лінзах, яке захищає від відблисків, від шкідливого впливу гаджетів, від надлишкового світла, які полегшують роботу в умовах сутінкового зору, там, нічного і так далі. Якщо говорити про зимовий період, я знаю, з якою дуже часто проблемою зіштовхуються, це, що у нас лінзи в окулярах запотівають. От така проблема, що мороз та будь-яка ось така вже погода, і ми маємо з цим проблеми. Чи є лінзи, які не запотівають? Так, і насправді нещодавно вони з'явилися у нас в Луцьку, в мережі з оптичних салонів «Віденська оптика». Це є лінзи японського виробництва «Tokai», які мають унікальне, єдине в світі покриття, яке не запотіває. DFO-код або DFK – це така суміш гідрофільного, гідрофобного покриттів, які як губка вбирають в себе краплинки конденсату, який утворюється при перепадах температур, і при цьому перешкоджають відкладенню цих краплинок на поверхні лінзи. І ще така особливість цих лінз, що це покриття, воно наноситься і на зовнішню, і на внутрішню поверхню самих окулярних лінз, і це насправді діє, лінза залишається прозорою, зір залишається чітким, навіть в умовах дощу, мряки, туману, перепадів температур. І насправді, якщо раніше це було актуально лише в осінньо-зимовий період, то зараз при користуванні маски в усіх сферах нашого життя, у всіх професіях це проблема. Також лишається дуже актуальним. Окуляри з прогресивними лінзами – це ще один різновид. В чому їх унікальність? Унікальність їх в тому, що, знову ж таки, не потрібно користуватися трьома-чотирма окулярами для того, щоб забезпечувати свої зорові потреби. Адже після 40 років
з'являється момент, коли людина перестає бачити, фокусувати предмети на різних відстанях. Це фізіологічна особливість нашої природньої лінзи кришталика. І коли спочатку потрібні одні окуляри, наприклад, для далечі, інші для читання, це вже з'являється незручності. Одні зняти, інші одягнути, не загубити, не забути, де ти одні поклав і так далі. Але коли з'являється потреба використовувати одні окуляри для читання, інші для комп'ютера, треті для керування авто, там, чи для телевізора, чи для просто виходу на двір, це насправді починає дратувати, люди стають дуже втомлюватись від того, що вони не добачають або мусять шукати якісь компроміси щодо свого зору. І прогресивна лінза вирішує всі ці проблеми, адже вона в собі, в звичайній окулярній лінзі, поєднує три зони. Це зону для читання, середню зону і зону для далечі. Між ними є плавний фізіологічний перехід, який допомагає добре бачити на різних відстанях, без компромісів, без втоми очей. І насправді це є досить фізіологічно, і це так само перешкоджає погіршенню зору, оскільки око менше втомлюється, краще бачить. І саме головне, що такі лінзи виглядають як самі звичайні окуляри. Тому це насправді у всьому світі найбільш популярний варіант корекції зору окулярами після 40 років. Які б лінзи чи оправи ми не обрали, якщо неналежним чином будемо за ними доглядати, носити, зберігати, то вони нам довго слугувати не будуть. Чи є тут правила, як правильно доглядати, зберігати? І от мене цікавить, якщо забруднилась у нас оправа лінзи, в першу чергу лінзи, що робити у таких випадках? Насправді, перше правило – це користуватися футляром або кейсом для своїх окулярів. Дуже багато пацієнтів, клієнтів знімають свої окуляри, кладуть їх скельцями донизу. І це найбільша причина, чому вони виходять з ладу. Які би ідеальні покриття, які захищають від пошкодження лінз, не були на окулярах, вони рано чи пізно зношуються. І тому дуже важливо користуватися спеціальними футлярами для окулярів. Наступне – це не терти свої окуляри об одяг. Також дуже часто це роблять пацієнти, клієнти. І насправді для того існують спеціальні серветки з мікрофібри. Вони не пошкоджують покриття, вони досить м'яко очищають і не залишають розводів. Це дуже зручно. При більш стійких забрудненнях хоча б раз в тиждень рекомендується просто мити окуляри під проточною теплою водою. Насправді це найкращий, найбезпечніший спосіб очистити свою оправу і окуляри. А застосовуємо якісь засоби? У складних випадках можна використовувати звичайне мило. Є деякі лінзи, які не варто використовувати якісь хімічні складники для того, щоб не пошкодити оці покриття захисні. Але це обов'язково вказується на упакуванні окулярних лінз. Але насправді більшість, звичайно, нейтральний мильний розчин, він не пошкоджує захисні покриття окулярних лінз. Все-таки періодично варто так очищати свою оправу. Також є спеціальні спреї, які дозволяють це робити безпечно, без ризику пошкоджень. І в саме складних випадках в оптиці у нас є ультразвукова чистка, куди поміщаються ваші окуляри, і за певний час відбувається усунення всіх застарілих навіть забруднень. Зараз ми не уявляємо свого життя без гаджетів. Телефони у нас щодня, ми використовуємо під час відпочинку, в роботі теж у нас постійно, усі сфери. Так. І от, чи могли б ви порадити якісь окуляри тим людям, які справді от частенько працюють за гаджетами, саме працюють, і от щодня мають контакт, а це має відповідно негативний вплив на зір? Звичайно. Насправді хочу відразу почати з того, що якщо людина має хороший зір, захисні окуляри їй не потрібні. Якщо робити періодичну перерву в роботі з гаджетами, якщо періодично виходити на двір дихати свіжим повітрям, розминати своє тіло для того, щоб очі не втомлювались, щоб покраще був кровообіг шийного відділу, голови, очей, також
не забувати робити перерву. І дуже часта помилка наших пацієнтів, коли вони попрацювали в комп'ютері, потім перевірили пошту в телефоні, потім ще щось почитали. Без перерви. І насправді це йде безперервна робота на близьких відстанях. А для наших очей, щоб зір не падав, має бути чередування зору зблизька на зір вдалечінь і навпаки. Тоді насправді зір зберігається, очі не втомлюються і можна не користуватися окулярами. Але ж якщо є порушення зору, тоді рекомендуються окуляри із спеціальними захисними покриттями, які фільтрують синій спектр світла, які фільтрують ультрафіолетове випромінювання, які блокують відблиски і, власне, покращують фокус, який попадає нам на центр сітківки і, відповідно, зменшують зорові навантаження, перешкоджають погіршення зору, перешкоджають втомі очей. Школярі, дистанційне у нас навчання, діти багато часу проводять за комп'ютерами, так, перед екранами моніторів, які теж от добра не додають здоров'ю. Чи можна тут щось сказати про окуляри, так, для школярів? Тут раджу всім батькам звернути увагу на своїх школярів. Часто діти забувають повідомити батьків, що в них є якісь проблеми. Часто на це не звертають увагу. Більше того, дитина може навіть не усвідомлювати, що в неї є що погіршення зору. Адже зір падає поступово, і людина до цього звикає і думає, що всі так погано бачать. І коли приходять до нас на прийом до офтальмолога, в більшості випадків батьки в шоці, що в дитини не настільки поганий зір. Тому наголошу в першу чергу про потребу в чергових візитах офтальмолога, дитячого офтальмолога, батьків, які повинні привезти своїх школярів на прийом. Це перше. Друге. Аналогічно, як до людей, які працюють з різними гаджетами, якщо у дитини є порушення зору, її окулярні лінзи мають не просто покращувати зір, але і ще й захищати її очі. Для того повинні використовуватись обов'язково пластикові оправи та окулярні лінзи, адже скло є дуже травмонебезпечним. І якщо люба травма, падіння дитини, діти дуже рухливі, так, то скло лопає, потрапляють уламки в око, і це страшні травми. Якщо ж пластик ламається, він лишається лопнувшим в оправі, і це набагато менше може бути травматизму в такому випадку. Сонцезахисні окуляри – річ, яка буде актуальна щосезону, так, залежно від пори року. Ринок у нас сьогодні переповнений, пропозиції є від найдешевшої до найдорожчої. Як тут розібратись і справді обрати такі сонцезахисні окуляри, щоб вони не лише личили, не лише були в тренді, а й справді захищали нас від ультрафіолетових променів? Перша і основна порада – це придбати собі сонцезахисні окуляри в оптиці. І це головний секрет, який забезпечить вам надійний захист від ультрафіолету. Адже окуляри, придбані в оптиці, вони мають сертифікати якості, вони мають паспорти відповідності до своїх брендів, вони можуть бути перевірені консультантом в оптиці на наявність різних покриттів і на ступінь, власне, захисту від ультрафіолету. Тому, коли ви купуєте окуляри в оптиці, в більшості випадків це є вже великий процент того, що це будуть якісні окуляри, які захищатимуть очі від сонця. Сьогодні ви до нас прийшли теж з демонстрацією невеличкою. Це лінзи, які використовуються для користування і з гаджетами, і можуть бути використовувані водіями, наприклад. Але тут дуже гарно демонструється, як фокусується промінь світла, коли його блокує покриття Blue Natural, і як воно заломлюється, попадає в наше око, коли його не заломлюється. Зламлює додаткове покриття. От я сподіваюся, я не знаю, чи видно хоча б трішечки якусь цяточку. Насправді на столі буде, на поверхні буде краще видно. Що
хочу продемонструвати. На одній має бути видно, а на іншій – ні, так? Так, спробуйте посвітити спочатку на цю лінзу. Так. Промінь світла розсіюється і є по краях такий досить розмитий. І коли ми в порівнянні можемо нанести на цю лінзу, промінь світла покриття блокує. І майже непомітно, так? Звужує фокус, точка стає ясною, і, власне, око в таких лінзах менше втомлюється і більш захищене. Ступені захисту, які вони існують, як правильно обирати, тому що в описі, особливо якщо ми купуємо щось онлайн, так, ми бачимо якийсь там ступінь, але не розуміємо, чи достатньо нам буде його, чи ні. Є різні ступені захисту, найчастіше фірми використовують свою градацію. В світі визнана градація ABCD або 1, 2, 3, 4. Офтальмологами рекомендується захист не менше 2, але тут варто зазначити, що ступінь затемнення самої окулярної лінзи не свідчить про те, що вона більше чи менше захищає від світла. Аналогічно, світлі окуляри злегка затемнені, вони можуть мати ступінь захисту 3-4 і при цьому достатньо ефективно захищати ваші очі від ультрафіолету. Тобто це стереотип, так, що так, ми вибираємо чорні окуляри, а не якісь там, так, я не знаю, світліші, рожеві, і вони нас будуть захищати краще. Трендом цього року, 21-го, якраз були окуляри, які злегка затемнені, сірих або легкокоричневих відтінків з градієнтним затемненням, таким поступовим, і вони всі мають прекрасний захист від ультрафіолету. Якщо говорити про якість і чітко говорити там, що це якісна річ, неякісна, що це підробка, не підробка, чи є якісь лайфхаки, поради, як це зробити, щоб ми зрозуміли, що нам продали справді вартісну річ. Знову наголошу, купуйте сонцезахисні окуляри в оптиці. Просіть консультантів показати вам сертифікат якості. Наступний момент. Зверніть, будь ласка, увагу на дужку окулярів, на внутрішню їх частину. Там є маркування. Ще один нюанс. В якісних, хороших окулярах обов'язково в комплекті є інструкція по догляду за ними, футляр для збереження окулярів, на якому також нанесені всі логотипи даної фірми, яка продає ці окуляри. Ось. Тому такі прості секрети і трошки уважності насправді допоможуть вам користуватися якісними окулярами. Якщо все ж повернутися до теми, що зараз модно, що є популярним, що в тренді, чи можна якось розмежувати, розставити акценти? Модними в цьому році і в наступному сезоні також залишаються окуляри крупні, масивні, з широкими заглушниками. І це можуть бути оправи пластикові, а також лишається з минулих сезонів в тренді окуляри в тонких металевих оправах, великих розмірів і з градієнтним нанесенням тонуючих властивостей. В чому основна особливість, можливо, перевага оптичної мережі Віденська оптика? Мережа Віденська оптика вже працює більше 12 років на ринку, і ми розширяємо свої горизонти для того, щоб нашим клієнтам було зручно дістатися чи забрати свої окуляри в будь-якій точці міста. Наступне – це приналежність Віденської оптики до центру хірургії ока, де кваліфіковані офтальмологи якісно, надійно підберуть окуляри найскладніших рецептів. І висококваліфікований, сертифікований майстер-оптик з досвідом роботи більше 15 років якісно вставить ці окулярні лінзи в окуляри. Уже за 15 хвилин готовий результат, і людина після підбору окулярів уже з готовими окулярами, з готовим рішенням виходить із якісним зором додому. Ще дуже хочеться наголосити, що ми працюємо з 6 виробниками окулярних лінз. І це є фірми різноманітні, італійські, німецькі, корейські, японські. І, власне, мало того, що ми можемо забезпечити таким чином
широкий спектр на всі зорові потреби та ще й на гаманець різного розміру. Отже, кожен може обрати собі своє відповідно і до рекомендацій лікаря, і до вподобань, і до можливостей. Якщо окреслити, які види послуг надаєте, тобто це і підбір, і консультація? Звісно, так. В центрі хірургії ока, там, де знаходиться перша оптика, перший салон «Віденська оптика», є підбір окулярів, контактних лінз, навчання контактним лінзам, підбір прогресивних окулярів. І тут же підбираються окуляри, далі клієнт проходить в оптику, де консультанти розповідають йому, згідно цього рецепту, яку оправу краще обрати, які лінзи можна порекомендувати при такому типу складності окулярів. І тоді пацієнт може зробити свій вибір, так, оплатити замовлення, а забрати його в будь-якій точці продажу «Віденська оптика» або ж на новій пошті, куди ми безкоштовно відправимо, де пацієнтові зручно. Тому це можуть бути люди із різних областей, із різних міст і, власне, із різних вулиць нашого міста. Якщо говорити про розташування, то, власне, де представлені магазини «Віденської оптики»? Перший основний – це є проспект Грушевського 1, там де центр хірургії ока професора Загурського. Далі представлений в торговому центрі ЦУМ в центрі міста і в торговому центрі «Імідж». Якщо щось трапилось і потрібно відремонтувати вже наявні окуляри, чи можна звернутися? Так, наш майстер оптик проводить ремонт окулярів. Звісно, якщо це можливо, перша умова, і друга, якщо цей ремонт не зашкодить подальшому використанню окулярів, тому ремонт в оптиці також здійснюється. Ще таке запитання для усіх модників і модниць. Які бренди представлені? От що можна знайти? Хочу сказати, що мережа «Віденська оптика» є офіційним дистриб'ютором в Україні таких фірм-виробників, як «Силует», «IC Berlin», «Andy Wolf», «Mio Mio» і ще дуже багатьох. І звісно, що у нас також представлені бренди, як «Dolce Gabbana», «Versace», «Prada». І це є лінійка, яка постійно розширюється, оновлюється, адже як міняються тренди і вподобання, так само міняється пропозиція на ринку, яка може бути зручною, яка може бути суперякісною. Онлайн зробити замовлення можливо? Так, можна зробити замовлення через наші соціальні мережі або ж на сайті. І це дуже зручно, якщо пацієнт впевнений в своєму рецепті, він може зробити замовлення онлайн. Дякую вам за те, що завітали, роз'яснили, пояснили, розповіли про новинки, справді, адже деякі речі для багатьох глядачів, для мене є чимось новим, але актуальним, яке справді допоможе полегшити собі життя, яке допоможе трішечки удосконалити свій зір, покращити. І я сподіваюся, що наші глядачі усю цю важливу інформацію для себе запам'ятали і вибір будуть робити правильно.